Класичному суперкомп'ютеру знадобилося б десь 10 септильйонів років. Це, якщо що, одиниця з 24 нулями. Так, навіть уявити таку цифру складно. Абсолютно. Так от, йому б знадобилося стільки часу, щоб розв'язати одну надскладну оптимізаційну задачу. А квантовий комп'ютер від Google впорався з нею за 5 хвилин. Оце справді зносить дах за 5 хвилин. Тобто це не просто якесь там трохи швидше, це абсолютно фундаментальний злам взагалі всього, що ми вважали можливим. Тому вітаємо у нашому новому глибокому зануренню у матеріали. Так, вітаємо. У нас сьогодні на столі просто масивний величезний звіт. Ага, зібраний з купи даних там і McKinsey, і Forbes, і Всесвітній економічний форум, і вони дуже детально описують 9 ключових технологічних трендів горизонту 2025 року, ну і їхні перспективи аж до 2050-го. Знаєш, продертися крізь цей увесь інформаційний хайп. 100%. Бо ми хочемо зрозуміти, як понад 3 трильйони доларів глобальних інвестицій, 3 трильйони Карл перетворюють наукову фантастику на реальність. Так. І головне, ми будемо розбиратися не лише з тим, що саме відбувається, а й як ці технології взагалі працюють під капотом. Гаразд, давайте розкладемо це по поличках. Тому що цей масив даних, він реально вимагає серйозного осмислення. Ось ще й якого. Світ зараз підійшов до такого, знаєш, переломного моменту. Якщо ми подивимося на горизонт найближчих років, то побачимо не просто нові яскраві гаджети. Угу. Це початок справжньої ери гібридних систем і повної автономії. І у звітах дуже чітко видно цю напружену конкуренцію, яка зараз формує глобальну геополітику. Ти маєш на увазі між США та Китаєм? Саме так, США виступають як такий собі розробник фундаментальних архітектур, інноватор, а Китай, він масштабує виробництво з якою просто шаленою швидкістю. А Європейський Союз десь там намагається придумати для цього всього правила, так? Так, створює регуляторну базу. Щоб по-справжньому це майбутнє зрозуміти, нам логічно почати з самого мозку цих технологій. І тут матеріали показують, що штучний інтелект дуже радикально змінюється. Раніше ми всі тішилися, що Ші може написати смішний віршик чи, згенерувати картинку кота-астронавта. Отак, генеративний Ші був всюди. Але тепер він починає діяти. І цей перехід зараз називають агентним штучним інтелектом. Або Agentic AI. Так, і джерела вказують, що цей ринок взагалі зросте до понад 100 мільярдів доларів до 2034 року. Ці автономні агенти здатні самі планувати завдання. Тобто, якщо навести таку аналогію, генеративний Ші був, як знаєш, надзвичайно талановитий стажер. Ага, якому треба все розжовувати. Точно. Писати довжелезні промпти, перевіряти кожен його крок. А от агентний Ші – це вже рівень такого собі топ-менеджера. Дуже влучне порівняння. Ти йому просто кажеш кінцеву мету. Наприклад, у звітах є крутий кейс логістичної компанії DHL. О, так, я читав цю частину. Їм більше не треба, щоб живі диспетчери вручну малювали маршрути. Агентний Ші отримує завдання оптимізувати доставку. І він сам, уявляєш, сам аналізує погоду, затори на дорогах. Навіть наявність палива і стан самих машин. Так, і він сам перенаправляє вантажівки чи кораблі, і це призвело до колосальної економії, і, що важливо, знизило викиди СО2 на цілих 14%. Вау, 14% – це в масштабах DHL просто гігантські цифри. А ще там був приклад про Salesforce, типу як агенти інтегруються в продажі. Так, агент там не просто пише якийсь шаблонний лист. Він сам аналізує історію покупок клієнта, шукає ідеальний час для контакту. І сам відправляє. Сам ініціює розсилку, аналізує відповідь і може навіть підключити іншого Ші-агента, щоб той дав клієнту знижку. Слухай, почекай. Це звучить круто, але ж тут виникає просто гігантська проблема. Фізичні обмеження. Ти про енергію? Так, щоб цей топ-менеджер постійно думав, постійно аналізував ці тисячі змінних кожну секунду, потрібні неймовірні обчислювальні потужності. Це правда. Сучасні дата-центри і так жруть в електрики, як якась невелика європейська країна. Якщо ми дамо автономію мільйонам таких агентів, хіба наші сервера просто не розплавляться? Ось що тут справді захоплює те, як індустрія розв'язує цю проблему. Вони не просто будують якісь більші ангари для серверів. Вони змінюють саму архітектуру обчислень. Ти про нейроморфні чіпи?
Саме так, бо дивись, традиційний процесор працює лінійно, він постійно активний. Це як двигун автомобіля, який завжди працює на холостому ходу, навіть якщо ти просто стоїш на світлофорі. Ну, звучить як жахливе марнотратство енергії. Так і є. Страшенно неефективно. А от нейроморфні обчислення імітують архітектуру нашого людського мозку, але на апаратному рівні. Вони використовують так звані спайкові нейронні мережі. Окей, термін «спайкові нейронні мережі» звучить як щось з кіберпанку. Як це працює на практиці, якщо пояснити на пальцях? Давай уявимо собі систему датчиків руху у великому будинку. Замість того, щоб світло горіло в усіх кімнатах постійно, воно вмикається тільки там, де хтось зараз де. Ага, логічно. Спайкові нейронні мережі працюють так само. Окремі нейрони на такому чіпі не споживають енергію постійно. Вони, генерують сигнал, цей самий спайк, тільки тоді, коли накопичують достатньо інформації для дії. Тобто активна тільки та малесенька частина процесора, яка потрібна от прямо зараз. Бінго! Як наслідок, ці чіпи, наприклад, Intel Loihi, вони можуть забезпечити просто неймовірну енергоефективність. У звітах кажуть, що скорочення навантаження може бути на 50%, а в деяких задачах вони в 100 тисяч разів ефективніші. 100 тисяч разів? Ого! Тобто, якщо ми з'єднаємо ці два тренди, ми отримаємо автономних шиї-агентів, яким більше не треба постійно тримати зв'язок з гігантськими дата-центрами. Точно. Це так звані граничні обчислення або edge computing. Вони зможуть думати локально, прямо на пристрої? Так, уяви собі автономне авто чи робота на заводі. Якщо перед машиною на дорогу раптом вибігає людина, системі не можна чекати, поки сигнал злітає на сервер, десь у пустелю Невада, обробиться і повернеться назад. Ну так, це ж мілісекунди, які коштують життя. Саме тому, завдяки цим нейроморфним чіпам, агентний ШИІ приймає рішення прямо на борту за якісь долі секунди з нульовою затримкою. Клас. І, знаєш, якщо ми вже заговорили про роботів, якщо ми створюємо такі надпотужні мізки, яким не треба ця хмарна поповина, їм же знадобиться фізичне тіло, щоб щось робити у реальному світі. Обов'язково. Ну і нервова система, щоб всі ці системи координувалися. І в матеріалу зазначається, що передові системи зв'язку, робототехніка і квантові технології – це якраз і є ці нові м'язи та нерви нашого світу. Так, щодо нервової системи до 2025 року очікується понад 2 мільярди підключень 5G. Угу. І це тільки міст до 6G, який взагалі прибере затримки зв'язку. А щодо тіла відбувається просто масовий перехід до гуманоїдних форм роботів. Так, там згадувався цей робот Figio 03. О, він неймовірний. Джерела кажуть, що він вже здатний виконувати близько 60% побутових завдань, просто візуально сприймаючи простір. Але ж ось де стає справді цікаво. З одного боку, у нас є оці роботи-гуманоїди і квантові комп'ютери, що клацають задачі космічного масштабу, як ми казали на початку. Так. А з іншого боку, джерела прямо волають про глобальний дефіцит кадрів. Здається, до 2030 року бракуватиме 1 мільйона фахівців у квантовій сфері. Це правда, цифра звучить загрозливо. Тоді виникає цілком закономірне питання до всієї цієї індустрії. Чи не будуємо ми зараз якийсь надскладний міжгалактичний крейсер, яким просто не буде кому керувати? Знаєш, це дуже важливий парадокс. Наші технології реально випереджають здатність системи освіти готувати для них людей, особливо у квантових обчисленнях. А чому саме там такий кадровий голод? Ну, щоб зрозуміти це, треба усвідомити механіку самого квантового комп'ютера. От класичний комп'ютер шукає вихід із лабіринту як? Перевіряє кожен шлях по черзі. Вперся в стіну, повернувся. Саме так. А квантовий комп'ютер завдяки принципу суперпозиції, він, ніби розливається водою по всьому лабіринту одночасно. Крута метафора. Він перевіряє всі можливі шляхи в одну мить. Тому те, на що треба мільйони років, він робить за 5 хвилин. Але, щоб правильно задати йому питання і считати відповідь, потрібні люди з абсолютно іншим типом мислення. Це не просто програмування. Тобто традиційні айтішники тут не підійдуть? Ні, тут потрібні глибокі знання квантової фізики. І геополітично ця ситуація виглядає як дуже напружена шахова партія. О, геополітика тут взагалі окрема тема.
Джерела ж малюють дуже чітку картину цього протистояння. Розкажи. США, наприклад, зосереджені на фундаментальних проривах. Вони створюють саму архітектуру майбутнього – патенти, квантові розробки, інвестиції в софт. Так, понад 40 мільярдів інвестицій у квантові технології. А Китай своєю чергою виступає як абсолютний лідер у впровадженні інфраструктури. Угу. Вони ж там штампують тих роботів. Точно. За даними звітів, Китай встановлює десь 54% всіх нових промислових роботів у світі. Їхня стратегія – це здешевшення. Вони роблять їх на третину дешевшими за західні аналоги. Що робить їх суперпривабливими для всього світу? А Європа що? Знову регулює. Як завжди. Європейський Союз обрав роль такого собі світового поліцейського чи регулятора. Фокусується на AI Act та безпеці. Але ж проблема в тому, що відсутність єдиних міжнародних стандартів несе екзистенційні ризики. 100%. Уяви, якщо одна країна розробить потужний квантовий комп'ютер раніше за інших, вона ж теоретично зможе зламати будь-яке сучасне шифрування у світі. Жесть. Це міць, яка без спільних правил гри просто знищить глобальну стабільність. Але давай подумаємо, ця неймовірна обчислювальна потужність. Куди її спрямують, коли всі ці логістичні задачі з посилками будуть розв'язані? Я думаю, ціль очевидна. Наступний крок – це розшифрування найскладнішого коду у Всесвіті. Нашої власної ДНК. І це якраз переводить нас до наступного блоку зі звітів – біоінженерія та перепрограмування життя. О, біоінженерія зараз виходить на якийсь абсолютно космічний рівень. Персоналізована медицина, редагування генів. Так, матеріали наводять дуже крутий приклад. Використання технології CRISPR для лікування серповидно-клітинної анемії компанією Vertex Pharmaceuticals. З успішністю десь 95%, між іншим. І це часто описують так, ніби ми використовуємо комбінацію клавіш Ctrl плюс F, щоб знайти хворобу в нашому коді, а потім просто беремо і видаляємо її. Але мені здається, це надто спрощено. Як це працює на мікрорівні? Так, метафора з Ctrl плюс F трохи неповна. Я б сказала, що CRISPR – це швидше такий інструмент знайти, вирізати і зашити. Звучить як робота кравця. Так і є. До речі, цю систему вчені просто запозичили у бактерії. Бактерії використовували її мільйони років, щоб захищатися від вірусів. Тобто ми просто підгледіли це в природі? Саме так. В лабораторії створюють таку спеціальну молекулу ГІД. Це такий собі GPS-навігатор, який ідеально збігається з ділянкою ДНК, де сидить оця мутація. Угу. І до цього навігатора прикріплений фермент, зазвичай це Cas9. Він працює як молекулярні ножиці. Ага, тобто гід знаходить місце, а ножиці ріжуть. Бінго! Коли гід знаходить дефектний ген, цей фермент розрізає обидва ланцюги ДНК. А далі вмикаються природні механізми ремонту самої клітини. І ми можемо підсунути клітині правильний варіант гена. Точно. Вчені дають здорову версію як шаблон, і клітина сама себе лагодить. У випадку з цією анемією це дозволяє кістковому мозку почати виробляти нормальні здорові еритроцити. Слухай, це просто вибух мозку. Але окрім редагування генів, звіти ще багато говорять про 3D-біодрук органів. Отак. І ще про інженерію живих терапевтиків. Це ті програмовані бактерії, що живуть у тілі і самі виділяють ліки. Які можуть, наприклад, знизити витрати на лікування діабету на 70%. Неймовірно. Але тут є одне величезне «але». Щоб підтримувати ці передові біолабораторії, живити мільйони агентів ШАІ і квантові комп'ютери, нам потрібна просто колосальна кількість енергії. Так, звичайних сонячних панелей чи вітряків тут не вистачить. Базове навантаження буде величезним. Тому матеріали прямо вказують на повернення до ядерних технологій. Але це не ті старі гігантські АЕС із цими велетенськими градирнями, які ми звикли бачити. Так, мова йде про малі модульні реактори, або скорочено СМР. У звітах згадується, що Microsoft вже інвестує у ці реактори для живлення своїх дата-центрів ШАІ. У чому їхня головна фішка порівняно зі старими АЕС? Дивись, якщо подивитися на ширшу картину, то традиційна атомна станція – це як будівництво якоїсь унікальної гігантської фортеці.
Кожен раз індивідуальний проект. Десятиліття роботи і бюджети, що роздуваються в космос. Саме так. А от малі модульні реактори – це як виробництво автомобілів на конвеєрі. Їх збирають стандартизовано на заводі. А потім просто везуть вантажівкою на місце. Так. Вантажівкою або потягом. Привозять куди треба, навіть у найвіддаленіший регіон, і просто підключають до мережі. Плюс у них є системи пасивної безпеки. А що мається на увазі під пасивною безпекою? У старих реакторах, пам'ятаєш Фукусіму? Щоб охолодити реактор у разі знеструмлення, потрібні були активні насоси, які качали воду. І якщо насоси ламаються або втрачають живлення, стається катастрофа. Точно. А в малих модульних реакторах охолодження працює на звичайних законах фізики. Гравітація, природна циркуляція води. Навіть якщо станція повністю втратить живлення, реактор охолодить себе сам. Без насосів і втручання людини. Тобто це набагато безпечніше. Проте, як зазначають звіти, залишається складна проблема радіоактивних відходів і купа регуляторних бар'єрів. Ідеальних рішень не існує. Якщо ми подивимося на біоінженерію, там же теж схожий баланс користі та ризиків. Отак, етичні дилеми там просто величезні. З одного боку, ми можемо подолати голод і хвороби, а з іншого – загроза створення дизайнерських дітей, коли тільки найбагатші зможуть генетично покращувати своїх нащадків. І ризики біозброї ніхто не скасовував. Але в цілому, згідно зі звітами, і ядерна енергія, і біоінженерія мають дуже високий рейтинг співвідношення користі та небезпеки. Користь переважає. Знаєш, ми змінюємо нашу фізичну реальність, енергетику і навіть нашу ДНК настільки глибоко і швидко, що людському мозку просто стає складно це все перетравити. Це точно. І, схоже, паралельно з цим фізичним світом ми будуємо іншу, віртуальну реальність. Імерсивні технології. Так. Так. Це XR, тобто розширена реальність, яка включає VR і AR. І цей ринок вже оцінюється майже в $47 мільярдів. Це давно вже не просто іграшки чи відеоігри. Абсолютно. Наприклад, Apple Vision Pro вже створює реалістичні цифрові аватари. А в медицині відбуваються ще цікавіші речі. У звітах наводять приклад Cleveland Clinic. Що вони роблять? Вони використовують віртуальну реальність для лікування ПТСР посттравматичного стресового розладу. Пацієнтів занурюють у контрольовані симуляції, і це дає реальне зменшення симптомів на 30%. Вау! Тобто ми буквально лікуємо психологічні травми нашого фізичного світу за допомогою віртуального. Так, це неймовірно. Наш щоденний досвід все більше переходить у цифровий вимір. Але ж слухай, якщо все від нашого медичного профілю до управління ядерними міні-реакторами і цими агентами тепер у мережі, то питання кібербезпеки стає просто питанням виживання нашої цивілізації. Ринок кібербезпеки зараз зростає якимось шаленими темпами до понад $300 мільярдів. У мене виникає така аналогія. От ми будуємо такий розкішний сяючий кришталевий замок, там зберігається наша ДНК, алгоритми міст, уся логістика. Так. Але ми будуємо цей кришталевий замок у дуже-дуже кримінальному районі. І згідно зі звітами, 72% лідерів бізнесу кажуть про зростання кіберзагроз через той самий ШАІ, який тепер допомагає хакерам. Метафора з замком просто в точку. Бо традиційна кібербезпека раніше працювала як такий собі глибокий рів навколо цього замку. Тобто, якщо ти пройшов через міст, ввів пароль, то все, ти всередині і тобі всі довіряють. Саме так. Система вважала тебе своїм і давала доступ майже до всього. Але зараз, коли все гіперпідключено, хакери легко обходять цей рів. Тому експерти у звітах кажуть, що треба переходити до концепції Zero Trust. Zero Trust – це нульова довіра. Тобто ніякої довіри нікому, навіть якщо ти вже всередині мережі. Точно. Повертаючись до твого замку, Zero Trust – це ніби біля кожних дверей, до кожної кімнати стоїть суворий охоронець з автоматом. Навіть якщо я вже в замку. Навіть тоді. Кожен раз, коли ти хочеш відкрити шафу з документами або зайти в лабораторію, система заново перевіряє твій пристрій, де ти знаходишся і які в тебе права. Нічого не сприймається на віру. Нічого. Плюс додаємо сюди підготовку до постквантової криптографії, щоб квантові комп'ютери не зламали наші паролі.
Але, знаєш, якою б досконалою не була система цих охоронців, слабкою ланкою завжди залишається людина. О, так. Соціальна інженерія. Звіти фіксують просто величезне зростання фішингу на 42%. Хакерам же не треба витрачати мільйони на злом нейроморфного чіпа, якщо вони можуть просто згенерувати ідеальний діпфейк голосу твого боса. Так, він дзвонить і каже, терміново переведи кошти або дай мені доступ до сервера. І людина це робить. Тому головний висновок – індустрія безпека має вбудовуватися в дизайн технологій від самого початку. Secure by design. Але без навчання людей жоден Zero Trust не врятує. Абсолютно згодна. Треба постійно виховувати оцю цифрову довіру, але з критичним мисленням. Ну що ж, підсумовуючи весь цей колосальний масив інформації з провідних звітів, ми бачимо дуже чіткий вектор. Ці всі 9 трендів, Вони не розвиваються ізольовано. так, від автономного шиї до редагування генів і квантів, вони переплітаються і підсилюють один одного. І вони дуже швидко наближують нас до горизонту 2050 року. І тут звіти згадують відомі прогнози, наприклад, Рея Курцвейла. О, про сингулярність. Так, це цей гіпотетичний момент, коли технологічний прогрес стане настільки стрімким, що ми просто перестанемо його осягати своїм розумом, а біологія органічно з'єліться з машинами. Але, що цікаво для тих, хто слухає, незважаючи на всі побоювання, загальний баланс оптимістичний. У 6 з 9 напрямків переваги суттєво переважають ризики. Але цей оптимізм, він не повинен перетворюватися на наївність. Масштабування таких інструментів вимагає жорстких правил. Щоб ще лікував хвороби, а не створював проблеми. Потрібна просто безпрецедентна міжнародна співпраця і нові етичні рамки. Знаєш, на початку нашого глибокого занурення ми казали, що планета проходить глобальне оновлення своєї операційної системи. І після розбору цих матеріалів стає зрозуміло, наскільки це швидко і глибоко відбувається. Так. І це змушує замислитися над одним дуже серйозним питанням. Якщо нейроморфні чіпи скоро будуть ідеально імітувати людський мозок, а агентний щіп почне самостійно приймати рішення у світі, У який момент вони перестануть бути просто нашими інструментами? саме так, у який момент вони стануть новим видом цифрових громадян, і людству доведеться вчитися не просто їх програмувати, а вести з ними справжні переговори і шукати компроміси. Це надзвичайно провокаційна думка для роздумів. І це питання залишається відкритим, тож залишаємо його для вас до нашого наступного занурення у матеріали.